Весь там. Їздимо в Париж по дну ріки. Так, ви їдете ще по Сальоні по дну ніколи не їхали. Ти їздив коли-небудь по дну річки? Так це ж ми на моторці з тобою. Річка Сальона. А що він затягне? Василечка поршневу міняв. Да? У нас ведеться, не чужий. Та ти тут їздив? Я тут тачку, як сказав.